Ось такі імпровізовані міні-кімнати облаштували у спортзалі Ужгородської класичної гімназії вимушеним переселенцям. Добрий день! Ми до вас трошки в гості. Всім привіт, дітки! Привіт! Не сладко людям живеться. В магазинах мало продуктів привозять. Лекарствами тоже немножко проблемно. И спасибо Богу, что у нас очень хороший здесь директор, он нас принял, нас здесь кормят. Деток очень сильно наших любят, хотя они у нас все здесь немного баловные, можно сказать. Все их терпят, любят, уважают, смотрят за ними. Вот. Нам здесь нравится, здесь хорошо. Мы себя здесь чувствуем, как дома. У нас такие классные, хорошие матрасы. Хотя наш директор нам предлагал диваны, мы отказались, мы не хотим. Нам очень классно на них спать, они классные. У нас много здесь подушечек, у нас постельное, у нас все есть. Пледы, постельное, все, что нужно, у нас есть. У нас и там, смотрите, если будет холодно, мы себе возьмем, еще укроемся. Все есть. Я захворела позавчера. Мені дуже було погано, але в нас тут є медсестра, яка мені допомогла. Вона мені і ліки дала, і дала мені від температури. Все, що мені потрібно, дала. Та й у мене були гроші, я теж пішла собі купила. Слава Богу, все у нас добре. Відгородилися від людей, щоб було комфортніше. Нам все зробили для нашого комфорту. Ліжка, столики. Тут є душ гарний і є туалети. Всього достатньо. Нас дуже добре кормлять. І... В принципі, тут комфортно. Взагалі, умови дуже добрі. І душ, і туалет, і якби от загорожено все, добре дуже. Відчуваємо добре себе. Окремо організували простір для дітей, аби займалися уроками та мали де проводити дозвілля. Вже й подружитися встигли. Мені тут дуже подобається. Тут смачно готують. Дуже смачно. Я тут гордюся всіма. Тут у мене багато друзів. На базі гімназії облаштували людям побут. Окрема пральня, душові кабіни у крилі, де басейн, вбиральні, а також шкільна їдальня. Тут колектив з 4 кухарів харчує переселенців, які самі також долучаються до роботи. Сьогодні у нас на обід суп картопляний з фасолькою, каша рисова, гуляш, салат з червоної капусти, компот з яблук. І фрукти. Трошки нам допомагають переселенці, вони трошки картошечки причистять, десь там з посуду зберуть, а так ми справляємося самі. Ми забезпечені всім. У нас і волонтери з сторони директора, він має там постачальників, волонтери, а моя по своїх постачальників забезпечені всім. У нас і молочка, і м'ясне, і овочі, і фрукти, і кашки, в нас все є. Тому що постачальники, які закріплені, вони постачають весь товар. І є у нас дитяче харчування, це в нас і сухі овочі, і в баночках пюре, і молочком. У нас і в діточок є все. І кашки ми робимо постійно, як і діти, манка, пшенична, вівсяна, кукурудзяна. У нас все є. Дякую. Вони нас годують. У теплі ми приїхали, я з такого пилу вилізла, з того подвалу, що не дай Бог. А сюди приїхали, зразу були матраси гарні. А тоді поробив усім кроваті. Наскільки уважний сам акуратист, дай Бог йому здоров'я. І всьому персоналу. Дівчатам на кухні смачно, наскільки солодощі кожен день. Апельсини оце весь час були. Все, м'ясо є, і молоко весь час є. Це все є. Усі працівники гімназії – волонтери 24/7, аби забезпечити комфортне проживання переселенцям. А їх наразі тут проживає 229 осіб. Здебільшого жінки з дітьми. Є інваліди та старенькі. Їх кількість постійно змінюється. Дехто виїжджає за кордон чи повертається у рідний населений пункт. На їх місце прибувають інші. Чергують щодня тут медики та професійні психологи. Для діток робимо різні ігрові зони, для старших трошки можливість навчатися. Так, багато із дітей, ви знаєте, що долучаються до навчання в наших ужгородських школах, і в нас також є такі дітки, так, то намагаємось їм допомогти і не переривати процес навчання. Надаємо підтримку емоційну, наскільки можемо, тому що люди різні приїжджають із різних місць і... Хтось був такий, що і тижнями просидів у підвалах, хтось встиг раніше виїхати, тому люди і плачуть, і в шоці дехто, і в стресі. Тому розмовляємо з ними, хоч ми і не психологи, так, але намагаємося якусь надати таку підтримку, просто людську підтримку.
Окреме приміщення облаштували під склад одягу, де вимушені гості можуть підібрати собі усе необхідне. Велика вдячність всім волонтерам, які нам допомагають. Багато чого нам допомогли. Наразі у нас є необхідність у миючих засобах. Це для прибирання, такі, я знаю, всякі такі дезінфектори. Далі такі для прання, тому що у нас є декілька пральних машинок, отакий порошок або гель є такий. Оце нам потрібно. А так, для душових, для гігієни людини, туалетний папір іще, так, бо це йде багато. У нас була потреба в таких шльопанцях, в гумових таких шльопанцях, і дуже нам допомогли наші батьки. Ну, міська рада, по крайній мірі, я знаю, що недавно забезпечила ліжками. Вони у нас спали на матрасах, не було ліжок. Тижнів два тому всі тепер, мабуть, бачили, що всі вони на ліжках вже. Переселенці, які в нас проживають, вони отримують отримують талони, які фінансує міська рада. Ну, але велику частину і допомагають нам наші волонтери. Батьки гімназистів, каже пані Наталія, приносять щодня для діток печиво, солодощі, домашню випічку і тістечка, за що їм велика подяка. Спільними зусиллями підтримують вимушених гостей, чим можуть.